Місяць пройшов з часу мого призначення, і у нас додалось дуже багато людей в діяльність штабу, тому от ми підготували такий звіт. Давай, будь ласка. Давайте почнемо, напевно, з головного, чим ми займаємось взагалі. Є низка завдань, які на нас покладені національним гуманітарним штабом і Офісом президента і, зокрема, Кабінетом міністрів. Це, перш за все, продовольча безпека, так звана. Тобто, з одного боку, це формування стратегічних запасів в усіх районах області. З іншого боку, це надання поточної гуманітарної допомоги всім тим особам, які її потребують. Це стосується продовольства. Ви знаєте, що є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує зміст продовольчого набору, який передбачається для кожної людини на місяць. Але крім цього, є потреба видавати поточно тим, хто звертається по допомогу, ту наявну гуманітарну допомогу, яка є. Крім продовольчої безпеки, у нас також ми займаємося гігієнічними наборами, це теж регламентується постановою Кабінету міністрів. Також у нас є певні позиції по медичним препаратам. Так, зникла у нас картинка, з'явилася. Значить, по медичним препаратам також ми отримуємо допомогу, її сортуємо, є у нас лікарі, які працюють на складах. І передаємо або в департамент охорони здоров'я, який вже розподіляє по медичним установам, або передаємо військовим частинам, якщо вони запитують. Також є позиції, які стосуються одягу, є позиції, які стосуються кормів для тварин і всього іншого. Там є різна допомога, яка надходить. Це можуть бути там спальники, карімати, елементи живлення, пауербенки, ліхтарики там, і інше. Те, що надходить нам у якості гуманітарної допомоги. Тобто це основне отримання і розподілення для потреб населення, для потреб установ і для потреб військових частин. Для того, щоб здійснювати цю діяльність, ми відповідно співпрацюємо з міжнародними донорами. Це представництва діаспор в різних країнах Європи, Америки і інших частин світу. Це релігійні установи, різні благодійні фонди, волонтерські організації закордонні, це світові установи, такі як Організація Об'єднаних Націй, ЮНІСЕФ, а також є у нас представники влади країн, є муніципалітети, є парламенти, які також з нами співпрацюють і періодично надсилають допомогу. Крім цього, є такі напрямки, які забезпечують нашу діяльність, тобто це логістика вантажів, в тому числі і з-за кордону, це складування цих вантажів, облік їх, оформлення всіх необхідних документів для цього, юридичних, оскільки вся гуманітарна допомога повинна обліковуватись і по ній щомісяця необхідно давати звітність згідно з законом про гуманітарну допомогу. І також у нас працюють допоміжні структури, які допомагають зв'язатися з донорами, які допомагають виявити потреби в гуманітарній допомозі на місцях, тобто ми співпрацюємо з районами, з громадами, які допомагають координувати нашу діяльність з державними установами, це департаменти військової адміністрації. І також ми співпрацюємо по цим питанням з усіма волонтерськими організаціями, які працюють в області і місті, і ми їх розподіляємо на ті, які займаються цивільними, і ті, які займаються військовими. І крім цього, ми звітуємо про нашу діяльність в державні органи, це Офіс Президента, це міністерство деякі, і також ми співпрацюємо з гуманітарними штабами в інших областях. Тобто ми, по суті, опікуємось всіма мешканцями, які постійно проживали в Одеській області, а також тима внутрішньо переміщеними особами, які приїжджають до нас з інших регіонів. Будь ласка.
Ну, є принципи роботи, це системність, оскільки наша діяльність дуже об'ємна. Ви це побачите з огляду на ту кількість вантажів, які ми отримуємо, і кількість людей, яка залучена в цей процес. Тому кожен день у нас на 8.30 є ранкова нарада, де ми обговорюємо поточні проблеми. І з цього місяця ми переходимо до, наскільки це можливо в умовах військового часу, до планування короткострокового і середньострокового. Тому це відповідає системності. Прозорість, ну, сьогоднішня зустріч – це в тому числі елемент прозорості, щоб повідомляти суспільство про результати нашої діяльності, про питання, по яким можна до нас звертатися, про показники, які ми оперуємо і про які звітуємо. Контроль, оскільки наша діяльність вона напряму пов'язана з законодавством, то відповідно, у нас є система внутрішнього контролю, є зовнішній контроль. Наприклад, я вже розповідав на одній з ефірів, на одному з ефірів, що в тому числі приходять запити від Національної агенції запобігання корупції. Ми формуємо відповіді, яким чином ми приймаємо цю допомогу, що ми з нею робимо, як ми її враховуємо, кому передаємо, на якій підставі і таке інше. Звертаються періодично правоохоронні органи, які відпрацьовують певні звернення громадян в рамках там розслідувань, і ми також надаємо інформацію, і періодично до нас на засідання приходять в тому числі представники різних правоохоронних органів. Іноді ми їх самі запрошуємо, іноді вони приходять для того, щоб подивитися, як що відбувається, там задати запитання. Тому це щодо контролю. По обліку і контролю на складах у нас є три системи обліку. Одна система, яку надав нам Офіс Президента, вона обліковує в палетах всю гуманітарну допомогу, яка надходить з-за кордону. У нас є можливість контролювати надходження до нас всіх вантажів через митницю, які проходять. Тобто ми бачимо ті вантажі, які спрямовані на військову адміністрацію, або на гуманітарний штаб, або на різні установи, які знаходяться в підпорядкуванні військової адміністрації. Це можуть бути лікарні, можуть бути соціальні установи, освітні установи і інші. Також у нас є своя внутрішня система, яка обліковує всю допомогу в кілограмах і тоннах, тому що були певні проблеми з перерахунком. Спочатку рахувалася вся допомога в об'ємах, тобто це палета, а потім ми почали це більш детально обліковувати, тому що ну, не зрозуміло, як рахувати палетами. Різні вантажі мають різну вагу в залежності від того, що в цій палеті знаходиться. Тому ми почали з кінця березня рахувати вже в кілограмах і тонах. І в нашій внутрішній системі кожен склад має свою вкладку і заповнює обліковці, які знаходяться на складі. Це все в нашій внутрішній системі. Також ми, зокрема, запрошували представників Держаудиту. Ще на початку квітня місяця вони дивилися, як у нас організований облік, давали свої рекомендації, що можна покращити. Но в цілому їх висновки були, що все доволі чітко. І з огляду на те, що це роблять волонтери 100%, то нам дали певні схвальні відгуки. І третя система, яку ми зараз впроваджуємо, вона якраз називається «Допомога», це система, яка дозволить бачити все, що наявне на складах в громадах, і бачити конкретно кожну фізичну особу, яка звернулася по допомогу і її отримала. Тобто ми будемо щоденно за допомогою електронної системи і щотижня за допомогою паперової звітності бачити з цього місяця, скільки в кожній громаді людей отримали допомогу, що саме вони отримали. Ми будемо бачити дані цих людей, включно з індивідуальним податковим номером, контактним номером телефона, і вибірково будемо обзванювати цих людей, перевіряти, чи дійсно вони отримували, що вони отримували, як їм, який сервіс їм надавався в цих пунктах видачі допомоги. Для цього ми впорядковуємо діяльність таких пунктів в громаді, в тому числі і за рахунок розпоряджень військової адміністрації. Можна далі. Це щодо прозорості та відкритості. У нас є наша сторінка в Телеграмі. Там кожен день по декілька публікацій, не тільки наших, а й тих, що стосуються взагалі гуманітарної допомоги, яка надходить в країну, а також тієї інформації, яка може бути цікава нашим підписникам. Ми так приблизно порахували, що це близько 180 тисяч осіб охоплення за місяць. Фейсбук-сторінка, Інстаграм-сторінка.
А також у нас, оскільки ми майже кожного дня ми зустрічаємо з журналістами, даємо коментарі. Наприклад, сьогодні був у нас португальський телеканал, запитував щодо нашої діяльності низку питань. То ми розміщуємо інформацію на новинних порталах і в тому числі за допомогою телевізійних каналів. Наші представники періодично їздять на ефіри, теж розповідають про нашу діяльність. Ми от приблизно такі цифри за місяць охоплення порахували. Це структура штабу, є підрозділи. Взагалі у нас близько 200 людей зараз працює. Це майже на 100% волонтери. Є деякі представники, які є співробітниками військової адміністрації, тому вони отримують зарплату як штатні працівники. Але 98% людей – це волонтери, які працюють в тому числі на складах. От ви можете побачити, що більше чоловіків, ніж жінок, тому що на складах все-таки треба фізична сила, тому туди йдуть більше чоловіки. Значна частина з цих людей працює в штабі, займається управлінням, плануванням і поточною діяльністю. Які є підрозділи? Можете побачити, що це підрозділ, який займається окремо роботою з волонтерськими організаціями. Окремо міжнародний відділ, який займається донорами, є відділ, який займається районними громадами, є підрозділ, який займається взаємодією з бізнесом, з військовими окремо є низка людей, також з державними установами, тому що у нас є певне листування з ними, запити і взаємодія. Внутрішній облік і контроль. Також є у нас управлінська структура, планова, логістика, складування. Зворотній зв'язок передбачається діяльність кол-центру і чат-ботів, які ми використовуємо в своїй діяльності. Інформування і піар, в тому числі у нас найближчими днями запускається наш сайт, на якому буде вся інформація. Це окрім поточної звітності, інформування, які ми здійснюємо через соцмережі і через інформування журналістів. Внутрішній відділ забезпечення і великий відділ, який займається роботою з внутрішньопереміщеними особами. Також у нас є низка комунальних установ, які, згідно з розпорядженнями військової адміністрації, мають обліковувати всю допомогу. Зокрема, одна з цих установ займається всіми транспортними засобами, ще одна займається всім, що стосується медицини, і третя установа займається всією іншою гуманітарною допомогою, це в тому числі продовольство, гігієна, одяг і таке інше. І також ми співпрацюємо з департаментом фінансів, який займається державними закупівлями, оскільки частина допомоги, яку ми здійснюємо, вона відбувається в тому числі за рахунок державних закупівель. І визначений департамент фінансів, який робить запити, ми разом плануємо, скільки якого продовольства нам треба закупити. Це здійснюється за рахунок трьохсторонніх договорів з Укрзалізницею. Укрзалізниця сплачує ці закупівлі і доставляє нам ці вантажі. Можна далі. Щодо зворотнього зв'язку, у нас є декілька вже телефонів гарячих ліній. Ми співпрацюємо з гарячою лінією «Ми на зв'язку». Ми додаємо своїх операторів в цей кол-центр, тобто ми вирішили не створювати якийсь окремий, а користуватися тим, який працює при військовій адміністрації. Наша роль – це постійне оновлення інформації актуальної, яка надається всім, хто звертається, а також аналіз щоденних запитів для того, щоб розуміти, як розгортається ситуація в тій чи іншій громаді і які нові запити надходять, яких не було в попередній період, для того, щоб побачити динаміку і спрогнозувати можливі проблеми в подальшому. За нашою ініціативою була створена гаряча лінія для військовослужбовців. Спеціально, тому що є певні запити від волонтерських організацій, і для того, щоб перевіряти ту інформацію, яку вони надають, ми хочемо побачити, що думають військовослужбовці. Ми цю гарячу лінію анонсували, була спеціальна там прес-конференція прямо там в кол-центрі. Зараз ми розгортаємо додатково 30 операторів. Їх завдання буде не тільки приймати дзвінки і надавати інформацію, а й робити вихідні дзвінки через декілька днів до тих людей дозвонюватись, які до нас звертались про допомогу, і перевіряти, чи була їм надана допомога по тим контактам, які ми їм передавали. Відповідно розуміти, як працює наша система, де є збої, і такі люди для нас є як таємний покупець, тобто за рахунок їх роботи
їх, скажімо так, зворотнього зв'язку, ми можемо побачити, де система дає збої, де, можливо, щось недопрацьовуємо, тому ми збільшуємо кількість операторів. На даний час в системі кол-центрів працює 40 операторів загалом, в одній зміні близько 10 знаходиться, вони постійно міняються. Ми додамо ще в одночасно 30 операторів кол-центру. Ви бачите дані, які всього звернень 3979 надійшло, і майже по всім з них було якісно відпрацьована інформація, тобто люди отримали ті контакти, які їм допомогли вирішити їх проблеми. Значить, пошук, координація та отримання гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога надходить з-за кордону, і треба розрізняти, що є гуманітарною допомогою. Це те, що надходить з-за кордону і має певні полегшення в умовах перетину кордону, але немає ніяких полегшень щодо звітності по цій гуманітарній допомозі. Згідно з законом, ми повинні кожного місяця подавати інформацію до Міністерства соціальної політики. Мається на увазі комунальні установи, які обліковують, а ми допомагаємо їм ці звіти формувати. Тобто подається інформація щодо звітів, які донори надали яку допомогу, як вона була використана, на чиї потреби була спрямована. Це стосується гуманітарної допомоги. Також є благодійна допомога. Це та допомога, яка передається всередині країни. Наприклад, є підприємці, дуже багато аграрних підприємств, які безкоштовно надають певну кількість продовольства, сировини, яку ми використовуємо в своїй діяльності. Це рахується як благодійна допомога, по ній трішки інша звітність. І є також державні закупівлі. Тобто це те, що купується за рахунок державного бюджету, і використовується також на потреби населення. Тут ви бачите дані по саме гуманітарній допомозі, яка надходить. Значить, за квітень місяць, станом на 30 квітня, було отримано 2169 палет гуманітарної допомоги. Палета розміром 80 на метр 20, десь приблизно від 500 кілограмів до 850. В залежності від того, який вантаж, у нас є дані по перерахунку. Оскільки у нас на складах, на жаль, немає вагів і не зважуються вантажівки при перетині кордону, тому ми, ну, є такі умовні одиниці, це за рекомендацією Офісу Президента, є певна похибка в цих підрахунках, але ми можемо перерахувати кількість вантажу в тонах. Кожна окрема палета обліковується, тобто кількість пачок, наприклад, муки, чи макарон, чи банок тушонки заноситься вже в нашу внутрішню табличку, ну, точно до тієї кількості, яка була надана. По структурі 1645 палет – це продовольство, 335 – це дитячі, гігієнічні та побутові товари, одяг – 150 і медичні засоби – 39. Значить, хто надсилає? Ну, ми дуже багато організацій, ми найцікавіші, на нашу думку, які от в партнерство з нами входять, це парламент Польщі, Сейм польський, Латвія, посольство нам надсилало, і міста Марсель, Валенсія і Бамберг відповідно. З Валенсії, зокрема, прийшло 5 контейнерів допомоги, вони зараз ще частково знаходяться за кордоном, але протягом пари днів вони вже переїдуть в Одесу, і ми будемо разом з військовою адміністрацією вирішувати, як ми використовуємо от саме ці вантажі. Координація по роботі з волонтерами. У нас загалом 68 волонтерських організацій, з якими ми контактуємо. Вони всі здійснюють свою діяльність. Дуже багато було запитів від них на початку моєї діяльності, спочатку призначення, щоб ми передавали їм гуманітарну допомогу, яку отримуємо. Ми цього не можемо робити, тому що це не є частиною наших повноважень. Ми віддаємо гуманітарну допомогу виключно на райдержадміністрації і районні штаби, які створені при них. Гуманітарні, вони в свою чергу це передають в громади. Також ми можемо віддавати на якісь комунальні установи чи департаменти або на військові частини. Тобто та гуманітарна допомога, яка нам надходить, ми її волонтерам не передаємо. Але є низка питань,
які стосуються логістики вантажів. Ми допомагаємо волонтерським організаціям складування їх за кордоном на тих складах, якими ми користуємось, або, наприклад, оформлення дозволів на виїзд водіїв. Ми допомагаємо в цьому волонтерським організаціям. Також оформлення документів по перетину кордону, якщо це потребується. Наприклад, якщо мова йде про вантажі військового призначення, так звані подвійного призначення, там, де більш суворі умови перетину. А також інші питання, обмін інформацією. Ми періодично зустрічаємося з волонтерськими організаціями. У нас є декілька осіб, які створили комунікаційний майданчик. Зокрема, у нас сьогодні така ж звітна зустріч в 16:00 саме з представниками волонтерських організацій. Тобто ми їх інформуємо, чим ми займаємось, і намагаємось поточно допомагати йому у вирішенні проблем. Не всі ті проблеми, з якими до нас звертаються, ми можемо вирішувати з різних причин. Або відсутність ресурсів, наприклад, волонтери постійно питають про пальне, ну нам самим його не вистачає. У нас постійно дефіцит пального для логістики наших вантажів. І, наприклад, співробітники, які їздять на наші склади, ну також потребують цього пального, тому в цьому ми не можемо допомогти. Або, наприклад, звертаються постійно з проханнями дати дозвіл на перебування в комендантську годину на території області, або, наприклад, про перетин пунктів догляду поза чергою, але ми в цьому відмовляємо, оскільки ну, військовий час, і ми так само стоїмо в цих чергах і надаємо документи, і показуємо вантажі, тому ми ну, відмовляємо, тому що немає такої можливості, і це недоцільно. І в тому числі по перебуванню в комендантську годину, ну, наші всі співробітники намагаються, маючи навіть дозволи, більшість з них все рівно намагаються не порушувати і не знаходитись, тому що це все рівно небезпека, тому ми так само радимо волонтерським організаціям. По всім іншим питанням, наскільки це можливо, ми допомагаємо, координуємось, знаємо, хто чим займається, є певні спеціалізації, є нехватка ресурсів у волонтерських організацій, тому ми пропонуємо їм об'єднуватися і здійснювати якусь спільну діяльність. І головне, ми запрошуємо представників волонтерських організацій працювати на наших складах, якщо нам треба якісь кадри в структуру штабу, наприклад, там секретаріат доповнити, чи медіавідділ, нам не вистачає там райтерів, операторів, то ми їх запрошуємо. А також ми їх запрошуємо з цього місяця долучатися до роботи пунктів надання гуманітарної допомоги в громадах, оскільки це дозволить контролювати, кому саме і як саме видається допомога в громадах. І таким чином волонтери будуть долучені до нашої спільної діяльності, можуть теж нам надавати зворотній зв'язок, так само, як вони це надають у прикладі співпраці з військовими. Транспортування. Оскільки у нас немає ніякого рахунку, у нас немає юрособи, ми консультативний орган, тому все, чим ми користуємось, приміщення, техніка, в тому числі вантажівки, там якась оргтехніка, поліграфія, то все це нам надається безкоштовно нашими партнерами. Це можуть бути якісь установи, може бути бізнес. Зокрема, якщо мова йде про транспорт, то всі вантажівки, якими ми користуємось, надаються безкоштовно логістичними компаніями. Є практика, наприклад, якщо вантажі везуться в Констанцу в порт, і нам треба з-за кордону з наших складів забрати вантажі, то логістичні компанії нас інформують, що є така-то кількість машин, які йдуть порожніми в зворотньому шляху, і тому вони підбирають вантажі, привозять на наші склади централізовані. А також вони надають вантажівки для перевезення, для внутрішніх перевезень, наприклад, між складами, або перевезень в райони області, коли ми перевозимо наші вантажі туди. І також в наші регіони партнери, ну в даному випадку мова про Миколаїв. Також «Укрзалізниця» нам надає дуже велику допомогу, наприклад, 50 залізничних вагонів. Це в тому числі і внутрішні перевезення по області, а також та допомога, яка надходить по держзакупівлі, і гуманітарна допомога з західних областей. Вона приходить в вагонах на станції, розвантажується. «Укрзалізниця» нам в цьому дуже сприяє. Знов-таки, це все надається безкоштовно. Наприклад, можна ще попередній слайд. В Миколаївську область було направлено 70 вантажівок, це за місяць, близько 900 палет. Це в рамках програми «Сусіди», тобто тієї допомоги, яку ми здійснюємо на потреби мешканців Миколаївської області. Що це за програма? Ну, постійно про неї розповідаємо. Кабінетом міністрів визначений цей місячний пакет, в який входить 9 складових.
Значить, і в цьому місячному пакеті є мука, макарони, крупа, консерви або м'ясні, або рибні, соняшникова олія, молоко, печиво або сухарі солодкі, також чай. 9 складових, загалом вага такого одного набору 18 кілограм. Ми такі набори формуємо на наших складах з тих інгредієнтів, які в нас є наявними. І от якраз саме цю допомогу ми направляємо в Миколаївську область. За місяць, ну трішки більше, бо вона почала працювати ще з березня місяця, ми відправили більше 65 на даний час наборів таких. Тобто це от якраз ці 70 вантажівок. Далі там буде ще детальна інформація про це. У нас в нашій системі працює зараз один склад за кордоном, буде два, точніше так, буде їх 4, один в одному місті і 3 в іншому. Також у нас на даний час є 5 складів в Одесі, будемо збільшувати, бо ну, не вистачає нам об'ємів, у нас переповнені склади, дуже важко, іноді заставлені проходи, важко дістатися якоїсь палети, яка там знаходиться на другому чи третьому поверсі. Ми будемо робити спеціалізацію складів, одні будуть займатися тільки медициною, інші тільки сортуванням, треті тільки фасуванням продовольчих наборів, і будуть якісь склади, на яких довготривало зберігаються продовольство.